Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про підтримку переселенців та учасників антитерористичної організації. Говоримо із громадським діячем, представником компанії «Забудовника», котра, власне, і допомагає вирішувати проблеми українців з Донбасу, проблеми дітей-інвалідів і військових, які є учасниками АТО, Олегом Демченком. Піде сьогоднішня наша розмова. Пане Олеже, я вітаю вас у нашій студії. Добре. Загалом, тема волонтерства у суспільстві сьогодні доволі актуальна, оскільки ви представляєте компанію. На вашу думку, роль бізнесменів у цьому процесі має бути не менш вагомою. Власне, якою може бути нині реальна допомога для таких людей? Та ситуація, яка сложилась у нас в Україні, це проблема, глобальна проблема, в якій оказався кожен громадянин нашого государства. Оставатися сторонньою цієї проблеми немножко неправильно абсолютно. Почему? Потому что есть люди, которые добились чего-то, добились каких-то достижений в бизнесе и сделали карьеру. Они готовы и должны помогать тем людям, которые немножко в чем-то не преуспели, но оказались в той ситуации, в которой оказались. Это лишились жилья, лишились работы, социальных выплат и еже с ними. Эти факторы, критические факторы, можно перечислять очень долго. Вот. Но наша социальная позиция остается такой. Помочь людям не обязательно финансово. Мы также помогаем нашим людям, которые обращаются через нашу организацию и предоставлением рабочих мест. Сейчас мы работаем над проектом расселения. Есть у нас помещение, которое временно не задействовано. Мы уже сделали подготовку его полностью от кровати, тумбочек, матрасов. В таких условиях могут даже жить целые семьи? Так. Так. Це такий тимчасовий варіант. А якщо, наприклад, на перспективу розселення переселенців, саме тих з Донбасу, які не захочуть повертатися на свою територію? По поводу постоянного місця жительства, потрібно буде розмовляти, звісно, і формувати ті участки, які временно не доступні для будівництва, которая уже есть какая-то материальная база, которая немножко требует переоборудования. Дальше, когда будут решаться вопросы на расширение строительства и заканчивание, там уже может быть какие-то рокировки и предоставление либо других мест для жительства, либо какие-то льготные условия на приобретение также жилья, соответственно, с возможностью предоставления рабочих мест непосредственно на наших объектах. Также мы ведем переговоры с рядом компаний строительных на участие в нашем таком социальном проекте. Вот. Есть места общежития на строительных площадках, которые можно использовать для расселения. Тобто це будівельні майданчики, але їх потрібно завершити будівництво будинків, які знаходяться на цих майданчиках. А яким чином ви бачите механізми заселення туди переселенців? У нас є помещення, які були для ІТРовців, це інженерно-технічний персонал, кабінети, які временно не використовуються. Це офісні помещення, які були готові і були реалізовані вже. Вот. Мы просто переменяем и переформатируем на возможность проживания в них. Что для этого потребно? Только створить умови? Бажання. Только желание. Ресурсов у нашей компании киевских достаточно, предостаточно. Пане Олеже, а от на вашу думку, чи достатньо, власне, ми розуміємо, яка ситуація у Києві із землею, да? Наскільки вона критична є на сьогодні. От на вашу думку, можливо, має бути розроблена програма на державному рівні стосовно будівництва, зведення таких будинків от разом із компаніями-забудовниками для переселенців і здешевлення, власне, такого житла? Ну, опять же, якщо ми посмотримо по другой призмі на цей вопрос, сама стоїмость, калькуляція стоїмості жилья составляє немаловажна розрішительна документація і рішення чорних вопросів з нашої власті. Ну, не властю, а госчиновниками, которые сидят на тех или иных должностях. Это самая главная проблема на сегодня залишается, самая документация? Разрешительная документация и разрешение вообще на строительство. Почему? Потому что если мы возьмем, далеко не будем ходить, куда мы стремимся, это в Европу, в Польше человек, который имеет какой-то денежный фонд, приезжает, мэр города берет за ручку и говорит, хотите, стройте здесь, давайте здесь построим гостиницу, здесь жилой комплекс, давайте здесь торговый центр. Выбирайте любую площадку бесплатно. Вы предоставляете нам рабочие места, вы платите налоги, мы развиваемся. Видение на перспективу развития.
У нас абсолютно другая ситуация. Яким чином ее можно изменить, ваше бачення? Это только государственная политика должна быть в этом. Интерес именно высшего государства. А от загалом, только, подчеркну, Олеже, только. На вашу думку, як зобов'язати забудовників виділяти сьогодні помощь постраждалим учасникам АНТО? Опять же, тут же должна быть двухсторонняя, двухсторонний разговор между государственными представителями и представителями компаний-застройщиков, как действие каком? Упрощение введения в эксплуатацию и разрешительных документаций, которые тратятся на вот эти вот прокладки, которые забирают много финансов, их просто на какой-то момент либо сделать мораторий, приостановить и предоставлять возможность выделения каких-то там 10-15-20% общего количества жилья. Это только должно быть государственная политика, социальные какие-то организации будут контролировать это обязательно. Почему? Потому что сталкиваемся, кругом сталкиваемся. Если нет организации, общественной организации, которая курирует или контролирует какой-то момент, сразу вырастают. Ну, уже так социально сложилось, ментальность у нас такая. Человек, попадая в этот рассол, становится таким, как этот рассол. Разом з тим виникає, дивіться, така ситуація, що коли ти хочеш допомогти, зробити добру справу для тих же переселенців, учасників, хлопців з Донбасу, які, власне, беруть участь у військових діях, і разом з тим, як уникати таких, знаєте, ну, тіньових корупційних схем, пов'язаних із будівництвом, от, нечестных все-таки представников, забудовников? Это да, риторический вопрос. Риторический. Как, какими схемами? Ну, это... Насколько сегодня важлива взаимодействие забудовника и громады має бути? Прямо пропорциональная. Да, мы говорим о том, что нам стоит острый вопрос наличия земельных участков в нашем Киеве. Если мы посмотрим на те проекты, которые должны были реализованы еще не один десяток лет назад по поводу переселения людей из хрущевок и старых домов, этот проект просто умер. Но это никому не интересно, никто не хочет брать на себя эту ответственность. У нас достаточно много земли. Но решить вопрос на выделение того или иного участка – это очень большой проблемный вопрос, который на каждом участке согласования требует и немалых инвестиций. Поэтому это становится нерентабельно. Ну, загалом, от проведення будівельних робіт, ви говорите про те, що сьогодні нерентабельне, а не виправдовує, власне, себе. Як на вашому, власне... Нерентабельно в плані того, щоб взяти дом старий, його снести, предоставити тим людям, які в ньому жили, вже готові квадратні метри, согласування цього питання, чому? Тому що одразу починається підселення людей в кількості там, до 20, предоставлення кількості, ну, от, у нас такі люди. Ну, загалом, як ви на вашому власному досвіді, як вирішувати такі питання і які ви бачите механізми надання житла для переселенців? Все ж таки в найближчому майбутньому, щоб це питання було вирішено? В нашому проєкті це вже реалізовується. От, ми зараз співпрацюємо з компанією, з общественною компанією. Яким чином, як ви відбираєте людей? Ми просто предоставляємо. Місце. Громадська організація, общественна організація, яка співпрацює вплотную з цими направленнями, з цими людьми, вони вже предоставляють на своє усмотрення. Ми вже не фільтруємо зі своєї точки. Тобто ви надаєте просто готові житлові умови, в яких можна сьогодні вже заселитися і можна жити на певний період часу. Совершенно вірно. Наскільки я розумію, це не тільки житлове забезпечення, а й забезпечення саме працевлаштування. Працевлаштування. Про що йде мова? Йде розговор о тому, що у нас строїтельні спеціальності достатньо широкий діапазон. Це і пліточники, столяри, маляри, сварщики, монтажники, монолітчики. Достатньо великий ассортимент у нас предоставлення робочих міст. Тому завжди востребовані спеціальності. Прорабы, женщины, бухгалтера, сметчицы, ну, технадзор. Достаточно большой список. Зараз просто і так ринок праці, скажімо так, критична ситуація на ринку праці, оскільки дуже багато непрацевлаштованої молоді. Як, власне, в сьогоднішніх, нинішніх умовах вирішити питання переселенців? Ну, смотрите, всегда, как бы там ни было, всегда специалисты востребованы были. Всегда, абсолютно всегда специалисты востребованы. Поэтому предоставлением на конкурсной основе или другими моментами, ну, тут уже человеческий фактор будет идти на компромисс с теми или иными людьми, зависит от ситуации.
Тобто, наскільки я розумію, ваша компанія представляє саме робочі місця, що стосуються будівельної сфери. Да. А як, власне, самі переселенці на це реагують? Положительно, вони благодарні, дійсно. Ну, потому что та поддержка, которую мы даем, ну, люди уже настолько отчаянные, в равнодушие отношения к ним, потому что много и компрометирующих факторов, связанных с переселенцами непосредственно. А про что идет мова, что имеется на увазе? Ну, когда людям предоставляют возможности для жилья и работы, потом переселенцы начинают влазить прям, ну, так скажем, на голову и начинают требовать уже от людей, которые пошли им навстречу, требовать. Ну, для того, щоб цього не сталося, вони мають обов'язково працювати, чи вони можуть вимагати, і коли вже і мають робоче місце? Дело в тому, що ми думали над цим питанням, як избежать цієї ситуації. Ми будемо заключати своєобразний договор, ну, це поки в розробці, договор на те, щоб мотивувати людей на розвиття. Тому що тим людям, про які просто заїхали і починають жити, у них процес адаптації, перестройки, місце жительства, сфери роботи і взагалі адаптація життя, непосередньо покушати, попити і как-то содержати свою сім'ю. Ну, їх можна і зрозуміти, в принципі. Абсолютно ми праві, да, ви праві. Поэтому мотивация с нашей стороны – это предоставление каких-то ограниченных моментов. Время проживания. Мы делаем на базе нашего центра координационный центр по расселению. Там ограничение по времени жительства 3 месяца. Человек заехал, и эти 3 месяца он знает, что он должен будет поменять, либо переехать, найти какую-то работу, либо где-то устроиться. Это такой тимчасовый вид житла. Да, да. Добре, вот. Но на базе наших остальных объектов мы можем предоставить, если человек нашел работу, мы там же предоставляем ему на том месте, где он нашел работу, место в общежитии, человек уже полноценно обеспечен работой и жильем. Тобто більшість переселенців, яких ви облаштовуєте тут уже у столиці, працюють саме власне на ваших об'єктах, наскільки я розумію. І об'єктах партнерів. Ми ведемо роботу, я в початку програми говорив, ведемо роботу по поводу согласування, предоставлення робочих місць і місця для переселення. Тобто сьогодні потрібно, наскільки я розумію, таким компаніям об'єднуватися для того, щоб допомога була суттєвою, відчутною. Да. В перспективе, чи сегодня уже идет мова про это? Идет, когда есть общие взгляды на некоторые вопросы, тогда есть объединение. Когда идет только общие взгляды по поводу заработка и приумножения денежных средств, то идет разделение мнений и взглядов. От ми заговорили за питання адаптації, власне, переселенців. Скільки триває цей період? Скільки ви даєте часу адаптуватися? 3 місяці. 3 місяці, тому що раніше, ну, человеку тяжело пройти. За все 3 месяца... Мы консультировались с психологами. Минимум это нужно человеку для адаптации, который особенно... Все, конечно, зависит от места, откуда он приехал, но минимум 3 месяца. Були такі, наприклад, сім'ї або були випадки, коли люди все ж таки поверталися на свою територію, на свою землю? У нас нет, потому что у нас мы работаем с ассоциацией инвалидов Украины. Вот, и там некоторые люди в тяжелом состоянии, ну не в тяжелом состоянии, в проблемном ситуации, ну инвалиды в частности. Тобто инвалиды, які переселені саме із Донбасу, да. Зі сходу. Да. Яким чином потрібно ж було організувати саме... Це не перша група, це не лежачі інваліди, це ну, люди, які можуть трудоспособні. Тобто інваліди, які можуть працювати в тій же будівельній сфері? Так. Люди, які приїжджають сюди з дітьми, наскільки сьогодні от дітей ж потрібно також влаштувати в ті самі садочки, школи, самі ми розуміємо, що переповнені. Як вирішується це питання? З місцевою владою вам дається, чи вони вже самотужки? Громадська організація допомагає вирішити це питання. Ми говорили на початку програми, що ви активно допомагаєте і учасникам АТО, саме бійцям, які на Сході, і також їх забезпечуєте житлом, чи яким чином передбачена ваша допомога? Ми допомагаємо їм обладнанням, снаряженням, бронежилети, форма і остальне. Вони нам пишуть списки, ми... Тобто, власне, це ті проблеми, які, це забезпечення, яке їм сьогодні край необхідне. Тобто, вони вже самі вам кажуть, що їм потрібно, і ви їм допомагаєте вирішити ці питання. Починає від фонарика, полотенець, бензина, абсолютно все. Тому що я сам служив в армії достатньо довго, 13 років, я знаю, яка ситуація знаходиться на місці оборони.
ну, без волонтерской помощи здесь абсолютно никак. И это все прекрасно понимают. Вот. Есть очень много моментов скользких, которые до сих пор присутствуют в рядах нашей армии. Поэтому, ну, будем надеяться, что все-таки сознание и совесть у людей все проснется и будут меньше наживаться на этих проблемах. Ну і бачимо ми вже випадки, з'являються, що завдяки волонтерам у більшості випадків все ж таки хлопці на фронті можуть воювати, і переселенці заселені, і працевлаштовуються так чи інакше, забезпечені мінімум соціальним забезпеченням, так? Але деякі все ж таки є такими нечистими на руку. Да, да. Ну, это опять же, соціальна політика, яка должна була проводитися государством с момента образования независимости нашей. А государство немножко занято было другими вопросами. Потому что если мы даже немножко посмотрим назад в историю, пускай какая бы ни была царская Россия, там была церковно-приходская школа, социальные вопросы обрабатывались, поднимались, воспитывались. Вот. Не стало царской России, не стало церковно-приходской школы, пришел коммунизм, пионерские кружки, комсомольские группы и тому подобное. Все равно социальные моменты, они культивировались и взращивались у людей. И такие моменты были, ну, исключены, в принципе. Но с наступлением независимости каждое правительство начало делить ресурсы государства, и до людей просто не было никакого дела. Вот. Это все, абсолютно все эти моменты я возлагаю на социальную политику государства. Что стосується, пане Олеже, от, власне, соціальної підтримки тих же учасників антитерористичної операції, от держава, ну там ряд пільг, да, для учасників, зокрема надання землі і житла саме для військових, у яких немає цього житла. От такі питання на перспективу ви збираєтеся вирішувати? Вопрос очень сложный. Говорить популизмом заниматься, освещать эти вопросы нужно, да, нужно. Но мы, если мы посмотрим реально на картину, на момент 2009 года, когда я увольнялся с армии, у нас очередь по Киеву была 9500, что-то такое, людей в очередь на квартиру, на жилье военнослужащих. Это достаточно большая очередь, и если посмотреть то количество квартир, которые ежегодно выделяют, ну, это надо лет 30-40 стоять в очереди. И сейчас проблема не решилась, она только усугубилась. Почему? Ну, это экономическая составляющая, которая у нас сейчас в стране, она усугубила ситуацию. Мы можем посмотреть на финансовый кризис, который всячески замалчивается. Ну, объективно смотрим на вещи. Вот. Поэтому я считаю это популизмом, да, утешение ребят, но нужно быть, мне кажется, честным. На все 100% обеспечить всех льготами, о которых говорят, нереально. Так, ну, иначе, мы просто будет девальвация, инфляция, то, что мы видим, ну, это... Пане Олеже, так чи інакше, якби, наприклад, була б державна програма, державна підтримка, ви б погодилися будувати недороге житло для тих же учасників АТО, переселенців, наприклад, не в Києві, там, в приміській зоні? Конечно. Якби це була розроблена ціла програма, що для цього потрібно? Желання чиновників, у нас желання є, сотрудничати. Разница от перестановки мест слагаемых, сумма не поменяется абсолютно. Сумма в плане не денежная, а реализована квадратными метрами. Мы занимаем людей работой, мы предоставляем рабочие места. Опять же, эти проекты, ну, я не встречал, нормальный мужик, он всегда может держать и молоток, и мастерок. Ну, человек может научиться любой специальности строительной. И вспомним наши комсомольские прошлое, когда вся молодежь, все трудоспособные люди выходили на общественные работы и всеми силами строили. Ну, у нас есть общая проблема, и поэтому нужно общими усилиями это решать. Не замыкаться в себе и не абстрагироваться от населения. Почему? Потому что нам нужно реально объединяться всем. От самого бедного человека до самого богатого. Потому что у нас одна цель – объединение Украины. Дуже вам дякую. Олег Демченко, громадський діяч, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.